голуб ззаді. Голубка спереді, голуб ззаді. Танцюємо без щирого серця. Ой, молодці. Добре-добре, все класно, йдемо. Голубка доганяє сусіднього голуба. Голуб доганяє сусідню голубку. Голубка доганяє сусіднього голуба. Сонечко дожене цього голуба. І зловись за пояс йому. І будемо далі відриватись. Не спішіть, не спішіть. Акуратно, повільний темп. Догнали? Тримайтеся, тримайтеся разом. Олександра, що цей голуб тобі не підходить? Ану, злови його за пасок. Щось не дуже, але байка, постараємось. Давайте так по моїй команді. У сусіда файні вуха, а у сусідки ще кращі. Масажуємо один одному вуха. Всі робимо. Масажуй вуха, масажуй вуха. Ану, всі масажуйте вуха. Всі, ану. Олександра, голуб хоче масажу. О, молодці. У сусіда файні плечі, а у сусідки ще кращі. Масажуємо плечі. Масажуємо плечі. Плечі, плечі, ану всі, масаж плечей робимо всі. Де плечі всього голуба? У сусідки файні груди, а у сусідки ще кращі. Я казав груди, я не казав щось особливе робити. Давай сюди, давай сюди, запригуй назад. Масажуємо груди, масажуємо груди. Що в нього нема, думаєш, Лівчика немає всього, грудей немає чи ж? У сусіда файна талія, а у сусідки ще краща. Масажуємо талію. У сусіда файні коліна, а у сусідки ще кращі. Масажуємо коліна. Ану, сонечко, це в нього попа, коліна трошки дамо. Давай, коліна масажуємо всі. Це в нього плечі, коліна де в нього. О, там в нього вище колін, це ляшки всі називають. Ох, дружка, ох. У сусіда файні п'яти, а у сусідки ще кращі. Масажуємо п'яти всі, давайте. Ой-ой-ой-ой. Молодий, що? Давайте, прийняли стиль собачки. І масажуємо п'яти. Високі лапотени, а там трошки йде. Такий молодий вже не годен, шукай. Не буду вас томити, пара за парою. Голубка справа, голуб зліва, танцюємо далі. Голубка зліва, голуб справа. Голуб спереді, голубка ззаді. Слухай мою команду, зупинились. Голуби причекнули. Всі голуби причекнули. Голубка бере свою праву ногу і кладе голубове на праве плече. Праву ногу. Знаю, потім будемо думати. За справу ногу на праве плече, але вважаємо. Хто не має сили, не ризикуйте. Сонечко, як це чуєш? Та не. Чи ти слаба? Хто не платить, не знаю. Сонечко, ну, праву ногу на... Я припиню голубку. По моїй команді стає музика. Бойка, зупини музику. Ну, одна пара, Сашка, я казала. Виконуємо всі мої побажання, всі забаганки. Ну, чого ти? Один, голубки на руки. Батька, менший звук зроби, будь ласка. Ми це пропустимо, так? Голубка на плечах, як мішок бульби. Голубка на плечах. Хоп, стоп. Щасливої дороги. Ну, це вже все, конкурс, це вже все. Голубка на плечах, як мішок бульби. Годиться, вам простіть. Як мішок бульби, як мішок. Отак. Пішли по колу. Давайте. Ширше коло. Що? Все закрили. Ось ця голубка. Ця пара буде переможцем. Повірте мені, правда? Голубка на руках.
На руки! Не торкайся, не торкайся, бо припиню! Отако! О, най буде так, хлотиця! Пішли по колу! Голубка на руках! Я припиню бігом! Бігом, голубка на руках! Голубка на каркошик! Голубка на каркошик! На каркоші, голубка, це є, як пішов пульби, на каркоші кладемо, о, подивіться на молоду, о, на каркоші, голубка, а ну всі, торкнуться, це мішок пульби, на каркоші, бігом, бачив, як молода, бігом перепригнула платю, на каркоші, ще закинув, ще, о, ще чуть-чуть, я почекаю, бажаємо, мам раз простити, майте на увазі, другого разу такого не буде. Пару за парою пішли. Голуб на каркоші, пішли по колу. Дай Бог вам всім здоров'я. Голубка на руках. Не торкайся підлоги, не торкайся, бо я наженю. Наженю. Не торкайся підлоги. Важі, не торкайся підлоги. Важі. Це вже на погонах, але байка дай буде і так. Пішли по колу. Голубка на плечах, як пішок бульби. Боремося до останньої пари. Голубка на плечах. О, не буде тепер плечі. Голубка. Важій на сіську. Отак ось у прилиші. Як пішок бульби, давайте. По колу. Хова. На плечі. Як пішок бульби. Ой, о, отак, як пішок бульби. Пішли по колу. Танцюємо всі. Що? Здався? Молодці, шановні друзі. Танцюємо. Наташа, каже твій коханий, що він швакра забере. Як ти вже не в силі? Ще ні. Танцюємо по колу. Голубка на руках. Танцюємо далі голубку, давайте всі. О! Ой, Наташа, а мішок бульби нема кому стачку закинути. Голубка на плечах. Як мішок бульби, голубка на плеча. Годиться. Вам просительно виграє себе з таким, вам може бути і в попері. Годиться. Класно. Танцюйте у той бік, де молоді танцюють. Цей бік. Ви всі заблудили в цей бік. Не заважай. Голубка на каркоші. Хто торкається підлоги, зразу йде. Зразу їду до... На каркоші, голубка. Годиться вам так добре. Танцюйте. Сонечко, що це було, я не розумію. Це Камасутра. Два тома. На каркоші. О. Ось так робив. Ану. Молодята, дай вам Бог здоров'я. Танцюємо. Молодята. Вам дай Бог вам здоров'я. Ви боролися, ви молодці. Ну що? Танцюємо далі. Твоїна пара танцює собі між ними, а де? Твоя нот, це анаси, чоловіче. Голубка на руках. Молодці, шановні друзі. Три пари. Ну що, хто переможе? А ну, попри мене, стоп. Як ваша пара називається? Володя. Але пара, як би ти назвав вашу пару? Найкраще. Сильно? Вам щасливої дороги, все, більше не буде фальсифікат. Чого я? Присідайте, не заважайте людям. Як ваша пара називається? Леся плюс Тарас. Тому було таке Леся плюс Рома. Виграє за дружба. Так, зуби ми тобі вкладемо. Добренько, біжи. Шановні друзі, ну що? Робимо досі дві пари. Це є чемпіони цього свята. Голубка на каркоші. На каркоші, голубка, ви підтримуйте. Що не здаємось? Пресерйозний, майте на увазі. Пресерйозний. Ану, але вважаємо, не спішіть. Акуратно. Ну що, висік, пара вже закинула. Ха-ха, висік. Давай, на каркоші. Оп, давайте перелазьте. Підтримуємо.
От скажіть, будь ласка, за яку пару ви вболіваєте? За виграшу. Молодець, п'ятьорик. За виграшу. Ну, а Володя, ви кричали, що? Ні, ні. Ну що, кого підтримаємо, кажіть? Якщо Бог вас підтримує, тому голубка на руках. Голубка на руках, дорогі друзі. Це переможці, це два чемпіона вже, розумієте? Але все рівно має бути один з них. Ну, давайте ви робіть так, і буду зуби не вставити. Май на увазі, не кладу зуби зразу. На руках, я сказав, а не на шиї. Ось так, ось так. Голубка, як мішок бульби на плечах. Лежіть. Весі, даю тобі 3 секунди на плечах. На плечах поміняй голубку. Бо припиню і скажу, що є переможець. А то задовго. Друзі, підтримуйте. Ну, а задовго не буває, шали, друзі. Хтось сідайте. І ми припинимо. За кого боліваєш? За Тараса. За кого? За Тараса. Зуби тобі куплю, бо я тебе не розумію. Тарас. А ну, за Тараса поаплодували. Пані Валентина, за кого вболіваємо? Дружка Оксана. А я не знаю, хто це такий. Ага. Голубка на каркошик! Голубка на каркошик! Голубка, як мішок пульби на каркошик, давайте. На каркошик, ось так, о! Бажі, бажі, бажі. Що здається? Докажи мені, три. Два, один, пішли по колу. Ну, а де не здаються, не було дотику до підлоги. А ну, голуби, підкиньте голубок ось тако. Скалепайте ними добре. Хто не скаче, той мускай. Голубка на руках. Голубка на руках, а ну давайте. Ну що, невже? Невже ми так всі будемо бороти довго-довго? Не сію! Що то? Дві ноги беремо. Ви слідецькі симпатії. Голубка на плечах. Голубка на плечах, але 5 секунд. Класна голубка, ні? Класна. На руках, голубка, на руках. Ой, здається, від один голуб. Ще не було. Голубка на каркошик, а ну ще один ударчик. Мені здається, зараз буде переможна пара. На каркошик. Я рахую, я роблю від 10 відлік часу. Вже. 7, 6, 5, 4, 3, 2. На каркошик є, танцюємо по колу, поїхали. Голубка на руках. Дві ноги. Голубка на плечах. Є. Голубка на руках. Я ще не годі здавайтеся, але прямо здавайтеся. Голубка на руках. 3, 2. Пішли по колу. Я бачу вже переможця, я бачу його, але... Не здаються, дружка. Все, стоп! Музика, стоп! Ну що, ви боролись, ви прикольні. Похлопайте її, поаплодуйте. Дай Бог вам здоров'я. Привіт. Сонечко, ходи до мене, ходи. Для вас теж є приз. Ну, ходи, сонечко, сюди. Але у нас є пара переможців. Як ти ваш дует назвав? Як ваш дует називається? Леся і Тарас, аплодуйте їм і для них ці призи. Дайте, будь ласка, те, що ви підготували. Їм від щирого серця. Лисюня і Тарасик, я вам казав.
зранок, аби вас не боліла голова, і дай Бог вам здоров'я. Друге місце, підійдіть до мене. Ми не залишимо вас поза увагою. Вони бухають, ви загризаєте. Поаплодуйте, будь ласка, як дует називався ваш. Найкращий. Найкращий дует, найкращий для вас. Дай Бог вам.